Їх подорож починається о 6-й ранку. Їдуть двома автомобілями. Одним везуть хлопців з відпустки на війну, іншим – гуманітарку. В команді Жека, Артурчик, а от ребята, наша Галина, волонтер, і ребята, везем все ззаді. Понад 10 годин у дорозі, 500 кілометрів в один бік. За цей час на своєму шляху бачать різне. І хоч така подорож у них не перша, дивуються побаченому. Ось так виглядає розбита війною Семенівка. Там може п'ятий, я думав, може заїжджати. Доставити гуманітарну допомогу треба в кілька точок. Перша – база військової артилерії. Ось ми приїхали до нашим ребятам на 8-ю батарею, бувшу 5-ю. Приїхали благополучно, зараз будемо вигружатися. Ребята довольні. Окрім їжі, волонтери привезли знеболююче, теплі речі, білизну, бушлати і найдорожчі для солдатів – особисті посилки від рідних. Тим часом волонтери встигають оцінити, як бійцям живеться просто неба. Ось така от польова кухня у наших ребят. Це їхня плита. Довго не затримуються, розвантажують речі, поспішають на вогневу, де теж чекають допомоги. Пробираються і бездоріжжям, і розбитими мостами. Атмосфера тут хоч і напружена, землякам відверто раді. Добрий вечір, ваша хата. Бажаємо здоров'я. Це сумські? Звісно, сумські. Як настроєння? Нормально. Ці хлопці вміють тримати настрій та бойовий дух на висоті навіть у таких умовах. Тримаються, посміхаються та передають вітання. Я прошу пробачення, в якійсь межі я, може бути, балакаю на російській мові, може бути на українській мові. Ну, це не найголовніше. Головне в тому, що ми стоїмо за нашу землю, за нашу неньку Україну. Із собою в Суми волонтери на 10 днів привезли 28 бійців. Самі ж збирають чергову гуманітарну допомогу. Ми побіжимо. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! За матеріалами Народної самооборони Наталка Лисенко, АТВ.